Ну, це ж не перша хвиля по Залужному. Десь 3 місяці тому теж активно ходили чутки, що його будуть звільняти. Вона наче не закінчилася і навряд чи чимось закінчиться. Ну, стосовно російських пабліків, ну, ми повинні менше звертатися до уваги, що там буде в Росії говорити. У них є ціль знищити Україну. І вони будуть, знаєте, додовбуватись до стовпа, навіть якщо він буде стояти, особливо якщо він буде стояти у центрі Києва і нічого не буде робити. Тому я не вважаю, що ми повинні зважати, як на це будуть реагувати росіяни. Ми, в першу чергу, повинні зважати, як буде реагувати суспільство. Практика показує, те, що така почалася хвиля, що армія та Залужному довіряють, в тому числі люди, і довіряють в тому числі і військові, наскільки мені відомо. І тому, звичайно, що такі чутки не додали стабільності в нашій державі, але там була заява спочатку Міністерства оборони, вона так неоднозначно її можна трактувати, тому що в принципі, подання на звільнення головнокомандуючого, мається на увазі Залужного, повинно давати Міністерство оборони взагалі, давати рух. А потім воно вже йде там далі. Тому спочатку Міністерство оборони, в принципі, відреагувало, правда, в такому притаманному стилі, зрозумійте, про що ми говоримо, але, принаймні, воно було. А потім вже Нікіфоров це спростував. Які цілі можуть бути? Ну, різні можуть бути ігри. Різні можуть бути ігри навколо армії, тому що армія користується довірою в нашому суспільстві. І багато хто, як і внутрішніх різного штибу гравців, так і росіяни, отут вони можуть активно грати для дезорганізації українського керівництва в тому числі. Ми могли робити, підтримувати такі вкиди, ми повинні це розуміти. Те, що поважні люди це посилались, я думаю, що поважні люди теж наперед не повинні заявляти, або більш перевірені джерела, або принаймні отримувати коментарі безпосередньо від Міністерства оборони, для того, щоб було зрозуміло, що так є. Тому що багато журналістів, в першу чергу, про це почали поширювати інформацію. У них є і повноваження, і можливості звертатися напряму до Міністерства оборони, в першу чергу, а потім до адміністрації президента, для того, щоб, до Офісу президента, для того, щоб підтвердити або спростувати такі чутки. Я погоджуюсь з вами, що тут повинна бути більш чітка і зрозуміла комунікація від керівництва держави стосовно того, що відбувається. Чи потрібна заяву від Залужного? Я думаю, що він не буде робити ніяких заяв, тому що, в принципі, в даному випадку всі в країні так знають, чим займається Залужний. Він відповідає за базову потребу у кожного українця, відповідає в даному випадку за безпеку керування армією. Тому йому додаткових заяв, в принципі, робити не потрібно. Якщо він захоче, то, мабуть, звичайно, скаже. Але я думаю, що тут не його справа, але тут в дійсності справа більше в більш гарній комунікації з боку влади, для того, щоб або розвіяти ці чутки, або підтвердити, якщо ви там чимось не задоволені, але повинна бути аргументація. Тому що Залужний, хотів він чи не хотів, він вже став політичною постаттю в нашій державі. Більш того, я б сказав, що він вже є частиною національного міфу героїчного. І один з символів опору України. І тому в даному випадку, звичайно, що рівень довіри йому досить високий. Тим більше у нас рівень довіри до армії 97%. Відповідно, це те, що скільки пан Залужний є уособленням армії, це теж передається йому в тому числі. Тому тут так треба обережніше ставитись до таких речей, для того, щоб і народ не турбувався, і комунікувати, звичайно, краще треба. Я ж говорив, тут все ж таки додаткові пояснення від влади потрібні, тут беззаперечно. Але ми повинні теж розуміти, що чи бувають в демократичному суспільстві суперечності, різні точки зору у військових і політичного керівництва під час війни. Бувають, це норма, ніжні виключення. Знаєте, я читав багато спогадів того, що там Маннергейма,
Черчилля і все інше, у них теж були суперечки, в Ізраїлі теж постійно суперечки, навіть під час військових дій і так далі. Тому ми повинні розуміти, що це є норма. А проблема в тому, що коли от ми, я говорив про тих людей, які мемуари, яких ми читаємо, в той час не було соціальних мереж. Тоді були газети, тоді було радіо, і зрозуміло. А зараз можна зробити, написати будь-яку інформацію комусь анонімному телеграмному каналі, потім переконати на інший, і потім через деякий час воно стає як достовірна інформація. Які анонімні джерела, хто це говорив, чому послов. Ну, різні ж ходили чутки. Теоретично може бути, я цього не виключаю, ж говорю. Ми повинні розуміти, що чи є там деякі крила, які хотіли би, наприклад, у тій самій владі, які хотіли б в тому числі вкинути і перевірити реакцію суспільства. Я думаю, що можливо, чи цілком можливо таке. Чи цікава такий розбрат, наприклад, Росії в Україні? Звичайно, що цікаво, тому що вони знають дуже гарно українське суспільство, вони його ретельно вивчають. Працюють у них там цілі інститути, працюють над цими питаннями для того, щоб все, на що навколо армії, яке викликає великі емоції українців, воно використовувалося в різний спосіб. Може так, а може так. Тому тут слід розуміти, що різні можуть бути варіанти. І, ну, факт є, Залужний залишився зараз є очолює армію, і нічого не помінялось. Є офіційна позиція Офісу Президента, хоча я погоджуюсь з вашим твердженням, з тим, що потрібна більш глибока комунікація і пояснення ситуації з боку, в першу чергу, політичного керівництва. Ну, зараз в Верховній Раді, якщо не помиляюся, 405 депутатів. Так, і в дійсності, якщо 17 піде, буде 388 депутатів. Це достатньо конституційної більшості для ухвалення рішень і так далі. Але ми теж повинні розуміти нюанси, все ж таки, політики. Коли менше депутатів, то вага кожного депутата автоматично зростає. А там можуть виникнути нюанси щодо набору голосів стосовно того чи іншого рішення. До кого треба звертатися, так, які фракції будуть допомагати чи не будуть допомагати. Тому що у «Слугах народу», якщо уважно подивитися статистику, ну, стабільно голосує приблизно 170 людей. Це далеко від цифри 226 голосів. І тому, звичайно, що я думаю, що, як сказав пан Арахамі, вони відпускати цих людей не будуть. Для того, щоб все ж таки мати резерв голосів, тому що в іншому разі, ну, на папері буде 226, але спробуйте ухвалити якісь законопроекти, якщо потрібна додаткова кількість людей. Тут вже політична логіка по-іншому буде.